Перев'язка, перевірка джгутів та знеболення – це лише частина дій при першій допомозі, яку надають військові медики на передовій. Парамедик Михайло працює неподалік Кремінної на Луганщині. Вони з командою перебувають на відстані від бойових дій і тримають із бійцями радіозв'язок. Після того, як отримують повідомлення про пораненого військового, забирають його до машини для надання допомоги. Деталями своєї роботи ділиться медик Михайло. В машинах ми робимо первинну стабілізацію постраждалого, наскільки це можливо в даних умовах. Тобто перев'язка, конверсія турнікетів, якщо це не було зроблено на попередніх етапах, знеболення, антибактеріальна терапія, інфузійна терапія. Це все робиться тут, задля того, щоб уже коли наш поранений потрапляв до стабілізаційного пункту і так далі, якщо це важкий, особливо поранений, він вже був максимально стабільний.